Малюнки про деокуповані міста і воїнів Збройних сил України. В Івано-Франківську діти активно створюють прикраси для ялинки перемоги. Патріотичні зображення малюють і дошкільнята. З ними поспілкувалася Тетяна Дадак. Замість традиційної зеленої ялинки центр міста прикрасять дитячими малюнками. Кожен із них в патріотичній тематиці. Таких творчих робіт буде понад 1000. Долучилися до створення ялинки перемоги і вихованці дитячих садків. Ми дуже зраділи, бо в нас от в групі є дітки, котрих батьки на фронті воюють, безпосередньо приймали участь в бойових діях, то вони їх дуже чекають і періодично їм щось і малюють вдома з мамою. А оце, що буде, я їм сказала, що це буде якби публічно виставлено, що будуть люди дивитися і може плескати в долоні, і музика буде звучати, і вони це їм дуже сподобалось. Що саме малювати і чим, діти вирішують самі. Переважно використовують яскраві кольори. Але мета малюнків одна – побажання, щоб Україна перемогла Росію. Прапори України і радуги, і сонечко. Хочу, щоб Збройні сили так були щасливими. Мама і тато Міланки на війні. Дівчинка ділиться, з нетерпінням чекає, коли її батьки приїдуть додому і побачать малюнок. Я малюю. Оце от сердечко я намалювала, кулько сердечко. Можна буде їх покласти на ялинку. На цьому стенді уже готові малюнки. Влад показує свій. Це наша земля. І я замалював синім і жовтим прапор України, радугу і сонечко. Просили згадувати міста, які вже визволені. То на другий з другого боку у них є долоньки, такі вони зображали. Так що це там, мабуть, з цієї сторони батьки трішки допомагали, а тут це вже їхні. Так що отак. Так практично на бачите, це такі двосторонні такі роботи. У створенні ялинки перемоги беруть участь усі навчальні заклади міста. Малюнки заламінують і розмістять на конструкції, яка буде у формі конуса.